ситуацію із коронавірусною інфекцією в Україні, за словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, вдалося взяти під мінімальний контроль. Якщо говорити про ситуацію з коронавірусом, то ми бачимо, що кількість хворих цього тижня порівняно з минулими дещо зменшилася. При фактично незмінній тижневій, наголошую тижневій, кількості тестів ми маємо майже на 8 тисяч менше нових хворих за тиждень. Крім того, у нас фіксуються дні, коли одужало людей більше, ніж захворіло. Тобто ситуація складна, але ми бачимо деякі позитивні тенденції. До кінця року, що минає, за словами прем'єр-міністра, система охорони здоров'я здатна витримати навантаження. Та попри це, локдауну українцям не уникнути. Про те, що з 8 по 24 січня наступного року, включно 24 січня, в Україні будуть запроваджені посилені карантинні обмеження, називаємо їх зимові канікули заради безпеки. Це робиться для того, аби не допустити розгортання нової потужної хвилі захворюваності, яка може наступити, зокрема, і після новорічних свят. Тобто посилені карантинні обмеження будуть вводитись для того, аби розірвати ланцюг захворюваності, який може сформуватися протягом свят в тому числі. Обмеження стануть жорсткішими, а за їх виконанням та дотриманням буде запроваджено посилений контроль з боку муніципалітетів та правоохоронних органів. Що саме передбачатиме посилений карантин? Заборона роботи кафе, ресторанів, барів, крім доставки та замовлень на виніс, магазинів непродовольчих товарів, кінотеатрів, фітнес-клубів, спортивних залів, театрів, а також торгівельно-розважальних центрів, за виключенням, коли у ТРЦ дозволяється торгівля лише продуктами харчування, ліками, ветпрепаратами, товарами особистої гігієни та побутовою хімією. Будуть відправлені на канікули всі заклади освіти, окрім дитячих садків. Буде заборона щодо будь-яких розважальних, рекламних, спортивних, культурних, масових заходів на цей період. Продовжить роботу громадський транспорт, авіа та залізничні сполучення, продуктові крамниці, АЗС без зон харчування, СТО, аптеки, ветеринарні крамниці, поштові оператори та готелі.